В Україні тривають масштабні військові навчання «Об'єднані зусилля 2020». Вони охопили мало не всю країну, а до тренувань залучили більше 200 інструкторів, військових радників і спостерігачів від Британії, Сполучених Штатів Америки, Литви, Польщі та Німеччини. Частина стратегічно-штабних навчань відбулася на Дніпропетровщині. 24 вересня у селищі Черкаське у центрі уваги була окрема піхотна бригада Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України. Умови навчання максимально наблизили до бойових. Зрозуміло, що противник був умовний, втім військові мали діяти точно так, як діяли б під час справжнього бою. Піхоту підтримували із повітря, вертольоти армійської авіації та з землі артилерійські підрозділи. Об'єднані зусилля 2020 за своїм форматом є унікальними. Учасникам треба навчитися виконувати бойові завдання у багатонаціональному середовищі за стандартами та процедурами НАТО. У такий спосіб перевіряють спроможність співпрацювати представників різних армій, підрозділів ЗСУ та держав-партнерів. В рамках проведення навчання об'єднаних зусилля 2020 готуються не тільки основні сили оборони, але й резерви. На даний час на одному з полігонів оперативного командування «Схід» проводяться командно-штабні навчання на місцевості з позначенням військ, з проведенням батальйонного тактичного навчання з бойовою стрільбою з одної із бригад корпусу резерву. Метою цих навчань є навчити штаби командирів управляти підпорядкованими підрозділами в обстановці, наближеної до бойової, підвищити вишкіл підпорядкованих підрозділів. Особливістю даного навчання є те, що командири штаби приймають відповідне рішення за реальними результатами дій підрозділів і вогневого ураження. Відбуваються збори на базі 60-ї бригади. На Новомосковському полігоні проводились навчання з якісною підтримкою інших родів військ. Все дало відчути, скласти враження про справжнє відчуття бою. Мабуть, що не так часто таке відбувається, що дали набої, так що вистачало, що порадувало бійців. Задачу поставлено було виконано, тренування пройшло якісно, чим ми всі задоволені.